Безкоштовна юридична консультація. У Дніпропетровському центрі соціально-психологічної допомоги тепер проводять прийом юристи. Звернутися до них може будь-хто, а надто ті, хто опинився у складних життєвих обставинах. Як працюють у центрі, бачила наша Галина Ізмайлова. Вікторія вперше прийшла до Дніпропетровського обласного центру соціально-психологічної допомоги майже 10 років тому, коли померла її мати. Відтоді, каже, у неї з'явилася рідна людина – психологиня центру. Саме вона допомагала їй пережити втрату. Тепер жінка звернулася до юристів. Я узнала інформацію про те, що після розводу я маю право зараз звернутися в органи опіки по місту жительства своєму і обезпечити себе і дитину в плані того, що я можу определити місце жительства дитини не по суду, как я ранее думала, а всего лишь через органы опеки. То есть мне не обязательно надо будет идти в суд, судиться. Допомогти відновити документи, банківські картки, підказати, куди саме слід звертатися з цією чи іншою проблемою, як правильно владнати суперечки чи написати заяву до суду. З такими питаннями звертаються до юристів центру. Правозахисник Валентин Пашковський говорить, зарадять усім. Ми безплатна юридична консультація, ми безплатні юристи. Тобто вже чоловік вже на чомусь економить в цій житті. Плюс мы направим и поможем правильно. Это обратиться правильно в городские власти, в те же юстиции, в те же отделения. Правильно обратиться, то есть не ходить человеку два раза, не тратить на транспорт, ездить писать раз заявление, потом получить ответ какой-то неопределенный, потом второй раз поехать обратиться. То есть мы квалифицированно подготовим документы для обращения. Дніпропетровський обласний центр соціально-психологічної допомоги працює вже 15 років. За цей час допомогли майже 30 тисячам мешканців Дніпропетровщини, які переживали негаразди, говорить керівниця закладу Маріанна Міщенко. Зокрема, надавали житло у цілодобовому стаціонарі жертвам домашнього насильства, переселенцям та тим, хто втратив домівки через пожежі. Нині там 10 мешканців. Тепер, каже Маріанна, з юристами, які працюватимуть у центрі, люди швидше вирішуватимуть проблему. Це буде пряма допомога людині, вона не буде бігати по іншим інстанціям. Ми будемо отримувати від юриста конкретні план роботи і будемо разом з мешканцем або тому, хто це потребує, допомагати вирішувати ці проблеми і його супроводжувати рішення. Юристи приймають в офісі обласного центру соціально-психологічної допомоги щочетверга з 10 до 12. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.